Тому переговори про мир, про безпеку для нас, про безпеку для України, вони змістовні, чесні, без затягування. Це єдиний шанс, єдиний шанс для Росії зменшити шкоду від власних помилок. Ми завжди наполягали на переговорах, ми завжди пропонували діалог, пропонували рішення для миру не тільки протягом трьох днів вторгнення. І я хочу, щоб мене зараз почули всі почули особливо в Москві. Настав час зустрічатись, час говорити, настав час відновлювати територіальну цілісність і справедливість для України. Інакше втрати Росії будуть такими, що вам не вистачить і кількох поколінь, щоб піднятися. Сьогодні в Москві прозвучало багато слів.